Доброго дня, і з вами Марго Гентар, і сьогодні ми поговоримо про ті фейки, які не ввійшли в випуск під номером 19, додаючи, в принципі, до ситуації з Боїнгом, вже з'явилася інформація від розробника Google Анатолія Вороб'я. Анатолій Вороб'єй, власне, на своєму блозі пояснив ситуацію з цими датами, і згідно його пояснень, проблема була в конвертуванні, власне, в кодіруванні відеоформат MPEG-4, і початкові бібліотеки, якого вони тримають собі певну помилку, і мова якраз у різниці на добу, в процесі якого конвертування. І він навіть вже повідомив про цю помилку на YouTube. Ось, також додаючи до ситуації з коридорами, як це було. Тобто було вказано про те, що певно літак змінив свій маршрут або що, але так було відомо, що Росія перекрила власне повітряний коридор, яким мав слідувати цей маршрут якраз коли під час цього польоту, і Росія досі не пояснила, чому це відбулось. Також щодо іспанського диспетчеру, на якого посилалась Russia Today, ми його згадували в випуску. Крім того, що в документації офіційній неможливо видати навіть свідоцтво для людини, яка не є громадянином України. А також важливий момент, що є певні методичні рекомендації, і навіть людині, яка не є громадянином України, вона не зможе пройти підготовку для того, щоб отримати це свідоцтво. І, власне, як нам підтверджував представник навіть Украероруху, не тільки прес-служби, а сам замісник, заступник генерального директору з аеронавігації Олексій Пістерніков, він нам пояснював, що всі є громадянами України, всі, хто працює на Украерорух, власне, в Україні. Ось, також важливо, що про цю історію з Карлосом, власне, згадував такий ресурс, як Before It's News. Можемо зараз показати, як він виглядав. І, власне, достатньо маргінально виглядає ситуація. І цей ресурс вже був нами помічений, коли він розповідали про начебто меморандум, тобто про допомогу американців щодо стратегії військової в Україні. Ми вже раніше про це говорили, і, власне, тому цікаво, що вони ж говорили про цього Карлоса, якого Украерорух, до речі, згадував, що він вже спливав в антиукраїнських новинах ще місяці два тому зі своїм твіттером, який наразі, до речі, є неактивним. Цікаво читати ще щодо Боїнгу, що Russia Today, власне, розповідаючи про ситуацію з хто міг бути винуватий, в цьому вони вигородили бойовиків. Фактично, вони сказали, що, як повідомляють іноземні ЗМІ, це не могли бути бойовики, тому що це не є їх почерком. Ось. Але відомий, тобто важливий в цьому момент, що вони посилаються на достатньо маргінальний блог. Вони, по-перше, посилаються на власне дочерні ЗМІ, яке називається InnoTV, а вони, в свою чергу, посилаються на Derfreitag. І начебто кому і належить авторство цієї статті про те, що це не є почерком терористів. Але важливо, що цей запис він є в розділі ком'юніті. Відповідно, як зазначено правилами цьому ком'юніті, будь-хто, хто просто зареєструвався, може написати будь-яку статтю, і що загалом це медіа не несе ніякої відповідальності за думки авторів статей. Тому наскільки можна це казати, що всі іноземні ЗМІ говорять про це, що це не є почерком терористів, можете судити самі. Крім Боїнга, на цьому тижні попередньому також була відома стаття про власне фейкову обкладинку з Ангелою Меркель, яка виглядала таким чином. І, власне, дякую пані Рибентроп,
І щоправда, потім виявилося, що насправді, звичайно, це фейкова обкладинка, це просто був натяк на її позитивне відношення до Путіна, скажімо, в якому вона підозрюється в даний момент, але виявилося, що насправді є оригінальна обкладинка, на якій, власне, вона, власне, названа «Пані Європа», і обговорюється її, що зробить один з найвпливовіших політиків в даній ситуації, найвпливовіший в Європі, як вона використає свою можливість. Але певний час це ще курсувало інтернетом. Також варто згадати, це одна з емоційних фотографій, фото з Ізраїлю 2012 року, яке було використано як наше фото з Луганську. На цій фотокарці ми можемо побачити, як мати закриває собою дитину, і вона таке знову пилює до емоційних переживань. Ось, але це насправді фотокартка з Світлина з Ізраїлю, і ще її вже років два. І навіть люди, які самі з Аїфи, вони підтвердили, що не впізнають пейзаж, і що це не є характерним для українських місцин. Ще одна з новин – це про Ляшка, який процитував командира 2-го батальйону 72-ї бригади. Це, власне, Драпатий. І він сказав, що цей командир пропонує фактично здатися. Ми зв'язалися з бійцем цього батальйону, і він повідомив, що це не є правдою, що насправді цей командир, він, в принципі, в один момент віддав команду відступати, але це допомогло їм взагалі вижити, що вони досі продовжують боротьбу, і хоча й відрізані певним чином від постачання та від зв'язку частково, але вони, власне, живі завдяки цьому рішенню. І що ніхто не казав про припинення ведення бойових дій, в принципі. І варто згадати так само про розп'яття в ефірі Першого каналу, як ми це назвали, про хлопчика, якого начебто прибили до дошки оголошень. І секундочку, зараз я виведу це на екран. Ми можемо, до речі, може відео вивести першого? Ми завантажували, ні? Просто трошки, що вона там. Чи, напевно, ця історія вже всім відома? Добре. Нам дуже багато читачів писали, щоб розібратися з цим хлопчиком. Це зайняло трошки у нас часу, але ми розбирались. Слов'янськ. Как раз этим временем датирована история, которую рассказала нам обитательница лагеря беженцев в Ростовской области. Она говорила о публичной казни. Женщина называлась Галиной Славянской, матерью четырех детей, уроженкой Западной Украины, где недовольство родственников вызвало то, что ее муж ушел в ополчение. Разговор с Галиной оставил сложные чувства. Вы сейчас сами поймете, почему. Разум отказывается понять, как подобное вообще возможно в наши дни в центре Европы. Сердце не верит, что такое вообще возможно. С другой стороны, вот он, ее рассказ. Власне, жінка повідомляє про те, що про публічне покарання, яке відбулося на вулиці Слов'янська, ось, але як потім зробив фотокореспондент нової газети Євгеній Фельдман, він трошки поспілкувався з жителями Слов'янська. Я не знаю, Антон, чи ви качали наступне відео, ні? З Фельдманом там наступне, яке йшло. Чи я можу сама кинути на екран? На тій самій сторінці? Да. Ну, головна, в принципі, деталь в тому, що Слов'янськ – невелике місто, і всім це зрозуміло, і що якщо б таке щось відбулося, то всі б про це знали, і, власне, ось журналіст нової газети, він сам походив з камерою, познімав коментарі, він попитав людей, і всі в один голос, в принципі, відповідали, що нічого такого не було, вони б точно про це знали, і тобто в місті все відносно спокійно. З місцевими жителями у тому бачили вони якісь підтвердження, або вживу були очевидцями того, о чому сообщив Перший канал. Підвозять там воду.
Здравствуйте. Вот буквально это было 2 или 3 дня назад. Первый канал российского телевидения сообщил о том, что в день, когда сюда вошли украинские... В день, когда сюда вошли украинские войска, на этой площади собрали женщин и детей, и якобы убили ребенка. Расскажите, пожалуйста, подробнее, может быть, вы можете такого рассказать? Такого не было. Вы были здесь, да, в тот день на площади? Мы не были, такого не было. Понятно, да, спасибо большое. Все было нормально. Они привезли, которые были сепаратисты, их назвали. Они так мирно проехали, да. Встречали. Нет, которые были те, они нам давали ни пайки, не давали, ни еды не давали, ни кормили нас, ни поили, ничего. А киевляне пришли, нас пенсию дали, еду дали, машины дали, вон люди сидят недоевшие, свет не дали, кормили, воду дали. Ну, только маленькие. Мы ожили, просто люди ожили. Пришла эта власть. Ну і крім того, в принципі, так само російський журналіст Морелєвський, він розповідав, що як тільки, наприклад, українські війська з'явилися з гуманітарною допомогою, то відразу всі про це дізналися, навіть при тому, що не було як такого нормального зв'язку, скажімо, тобто просто з сарафанним радіо. Таким чином, якщо б така подія трапилась, то в будь-якому разі таку річ би точно всі знали. І крім того, вже не кажучи про те, що ця жінка, яку ми можемо побачити, власне, Галина, тобто вона була вже помічена, про неї більше розказали в міліції, розповіли, що вона писала, скажімо, скарги і на своїх членів своєї родини, і взагалі, що ця історія трошки нагадує момент з «Ігри престолів», такого популярного зараз серіалу, власне, з 4-го сезону для любителів серіалу, тому всі здогадаються, я думаю. І, власне, також, що це та сама розповідь про хлопчика, якого прибивали до дошки оголошень, вона була, можна було побачити у Олександра Дугіна, власне, те, що він писав ще історію набагато раніше цю, тобто це вона ще і звідкись її взяла. Крім цього, ще одна річ, яку я хотіла згадати, це про те, що і Тартас згадував, що начебто росіяни, які загинули на Україні, є результатом української пропаганди. Цікаво, що взагалі Тартас говорить про українську пропаганду. Ну і, власне, виглядала новина таким, скажімо, чином. Ой, не виходить. Зараз, хвилиночку. Тобто, що це... І що це заява є МІДа Російської Федерації. Але, в принципі, головний момент в цьому, що РІА Новини, інші російські видання, вони самі говорили про 33, як мінімум хоча б 33 жителі Російської Федерації, яких загинули під час трагічних подій в аеропорту в Донецьку. І це вони посилались на слова самих бойовиків з Донецьку. Тому, в принципі, є вже дані навіть російських ЗМІ про те, що є люди, які воювали на стороні терористів з Російської Федерації. Це найголовніші, які я б хотіла згадати сьогодні. Ось, і, в принципі, розслідування щодо ситуації з Боїнгом, вони продовжуються. І, я думаю, буде ще з'являтися і фейки, і додаткова інформація щодо кожної ситуації, щодо кожної з гіпотез, які з'являлись. Ми спробуємо тримати вас в курсі цих подій.